Альтернативу новому мосту знайшов дніпрянин. На Сонячному чоловік катером переправляє всіх бажаючих через Дніпро. Коштує в одне таксі 35 гривень і курсує у години пік – зранку та після 17-ї. Пенсіонерів-водій-волонтер обіцяє перевозити безкоштовно. Більше подробиць дивіться вже у понеділок у репортажі «Д1». Многие жители Левого берега, в частности района Солнечного, меня попросили организовать переправу по воде. Ну, парковаться напротив фонтана на Солнечном, вот для людей это, так сказать, такой ориентир. То есть, если нужно будет, я какое-то там первое время, первую неделю, две, то есть буду с 7 где-то утра до 10 утра буду ждать желающих приехать на тот берег.